У Болгарії найбільші за останні роки протести. Тисячі людей вийшли на вулиці Софії після того, як уряд представив проект бюджету на 2026 рік. Документ, підготовлений напередодні переходу країни на євро, різко підвищує податкове навантаження на громадян і бізнес, і саме це стало детонатором масового невдоволення. На центральних площах натовпи протестувальників зі стягами Болгарії та Євросоюзу. Люди скандують гасла проти уряду, звинувачують владу у брехні, корупції та спробі затягнути паски за рахунок пересічних громадян. Багато хто тримає плакати із закликами зупинити підвищення соціальних внесків та податків, яке уряд називає необхідним для виконання вимог бюджету в період євроінтеграції. Напруга швидко переросла у сутички. Поліція застосувала водомети та силові підрозділи для розгону демонстрантів, які блокували ключові вулиці та урядові будівлі. У відповідь протестувальники кидали каміння, пляшки та петарди, кілька людей постраждали. Колишній прем'єр-міністр Болгарії заявив, що люди втомилися від брехні та зарозумілості влади, яка, за його словами, ухвалює рішення, ігноруючи суспільство. Інші учасники акції говорять про відчуття повної безкарності політиків, які топчуть закони і не рахуються з власними виборцями. Увечері ситуація набула ще більш політичного забарвлення. Президент Румен Радев опублікував жорстку заяву, у якій звинуватив мафіозні групи у спробах використати протести для дестабілізації країни. Він закликав припинити насильство, але водночас підкреслив – болгарське суспільство чітко показало, що не довіряє чинному уряду. Радев фактично натякнув на необхідність дострокових виборів. Болгарія опинилася перед новою політичною кризою на тлі економічних викликів, переходу на євро, внутрішніх розбіжностей та зростаючої недовіри до влади. Протести тривають, а країна готується до ще гарячіших вихідних. Колко английската гимназия има. Са на Меси. Ето, че този момент настана. Му се диша. Тук виждаме една факла запалена. Моля ви, факли не... Една държава, фундаментът на всяка държава, без която...
полицията определено чака момента да ще нападне. Ето, че полицията се намеси. Ето, че този момент настана. Катори. Бих казал протестиращи, ама не знам дали са протестиращи или просто са изпратени. Но това, което се случва, не е добре. Тази кола, например, е абсолютно ненужно да бъде тук. Но тя вече даде фира. Тя вече даде фира. В момента, в който тръгне по... Виждате голям огън. Колко английската гимназия има струпване на много хора. Много трудно се диша. Имайте на какво съм ви казал, бе! Само ви пиша!